Животные не развлечения. Эта фраза звучала сегодня во многих городах Украины. По всей стране прошли марши за права животных. Сотни активистов вышли на улицы вместе со своими домашними любимцами. Наши корреспонденты расскажут подробности. На площади в центре Ивано-Франковска собрались больше сотни неравнодушных людей. Заряна пришла сюда со своей любимицей Бонней. Говорит, ей не безразлична судьба животных, особенно тех, которых эксплуатируют в цирке. Свой визит туда еще в 4-летнем возрасте с ужасом вспоминает до сих пор. Приїздний цирк, не пам'ятаю звідки, і вивели на, так би мовити, на розвагу дітям 4-місячне ведмежатку Ніка, яке було замордоване тими дітками. І, власне, після цієї оказії я жодним чином не підтримую цирк, не ходжу, ще з дитячих років. Использование животных ради выгоды перешло все границы допустимого, говорят зоозащитники. Они требуют запретить работу меховых ферм и притравочных станций по всей стране. Ці люди, які одягають хутро, вони не бачили, в яких умовах на звірофермах утримуються тварини. Вони не бачили, як їх вбивають. Є штучне хутро, є багато інших матеріалів. Собравшиеся требовали создать зоополицию, ужесточить наказание за издевательство над животными. Десятки собак гибнут от рук людей почти ежедневно, но виновных правоохранители искать не спешат. Має бути жорстке покарання за це. Якомога жорсткіше. Навіть за те, щоб була поліція, яка за це відповідає. Щоб люди знали, що за свої дії доведеться відповідати. В Івано-Франковське марш за права животних проходить второй раз. Головна ціль акції, говорять організатори, в очередной раз обратить внимание людей на проблему. Результати попереднього маршу ми спільно зі всіма мешканцями Івано-Франківську добились заборони повністю на використання диких тварин. Неважливо, чи це є собака, чи кішка, взагалі будь-яких тварин в цирках на території нашого міста. Тобто цирки, які на майбутнє будуть до нас приїжджати, вони будуть без тварин. Собрались зоозащитники и в Черновцах. Десятки людей пришли на центральную площадь. Активисты призывали к бережному обращению с животными и также поддержали ивано-франковских активистов, выступив против одежды из натурального меха. Поддержать всеукраинскую акцию защиты животных в Черкасах вышли более сотни человек. Горожане взяли на марш своих питомцев, в основном тех, которых спасли сами или забрали из приютов. Такие же марши провели еще в 20 городах страны. Богдан Журавель, Жанна Дучак, Ольга Поломарюк, Зиновий Автанас. Подробности телеканал Интер, Ивано-Франковская область.